Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос воскресе! Нині Церква Православна святкує пам'ять великомучениці Ірини. Кожен раз, коли ми вспоминаємо подвиг церковних людей і святих церкви, перед нашим зором постають якісь великі, славні, дуже такі сильні. Однако життя сообщає, що це були такі ж люди, як і ми. Такі ж мали соблазни і скушення, такі мали достоинства, плюси із мінусами. Но одно, котре вирисовує святих церкви – преданість Богу. Осознання, що життя наше є – підготовка до вічного життя. Любий спортсмен, котрий готує до Олімпійських ігор, 5 років, день-ніч, у голові йому лише ігри, фініш і награда. Якщо він забуде за фініш і за награду, він просто не буде готуватися. Кожен день його будуть сусіди осуждати. Дивіться, не п'є, не курить, постійно бігає, качається. Що з ним стало? Позирайте, люди нормальні ходять у кафе, п'ють, гуляють, танцюють, а тот тренується кожен день. А тому, що спортсмен вспомнить, що на фінішові, коли він буде бігнути, йому треба буде мати дуже много сили. І все, що відволікає його від тої мечти, від того фініша, відкидує. Всякі думки другі він відсікає. Його будуть вороги підстраювати, переговорювати. Не готуйся, вийди з команди, пой до нас, видиш, ми так красно спимо, так нам красно добре колись нап'ємо. А ти, почему такий, ну вот. І вдруг этот чоловік каже, нет, я ізбрав свій путь. Прийшов час, Олімпійські ігри почалися. Цей спортсмен підготовлений, пробіг повністю весь путь, а то ті друзі, які стояли рядом, пробігли 100 метрів і повмирали, бо не мали більше сили. І так, що произошло? Один знав, який буде фініш. Знав, що фініш обов'язково буде. Знав, що від фініша, коли ти побіжиш, буде нагорода. Прибіжиш перша нагорода. А що буде з тими, котрі взагалі не добігли? Їх взагалі не будуть брати до уваги. На страшному суді прибіжуть перші святі. Многі з них прибігли вже, і церква канонізувала святих, указавши, ці спортсмени вже прибігли, ось на фінішові чекають окончательної нагороди. Що ж з другими, котрі повідпадали від церкви, стали науковими атеїстами по названню, бо ніхто фактично не має ніяких доказів научних, щоб сумнівався у вірі. Научний атеїзм не був ніколи научним, він просто така казка придумана. І так, і для нас, християн, взирає на великомученицю Ірину. Красива, важна, талановита, в мірі перед нею така перспектива, кар'єрний рост. Що ще може придумати? І вдруг вона готова умерти за Христа, за того, хто відкрив в її серці отот фініш, який буде в кінці життя, який будуть мати всі люди. Фініш будуть мати всі люди, но на фінішові буде різна нагорода. Всі, хто трудився, був церковним спортсменом, по-гречески аскет. Хто займався аскетичними трудами, спортивними трудами, пост, молитва, добрі діла, добре скромне сімейне життя, благое воспитання дітей, способність бути вірним друзям, народу, матері, церкви. Все це і є духовний аскетизм. Чоловік постепенно возростає духовно, готується до фініша. Фініш буде страшний суд. На страшному суді многі восплачуть, коли увидять, що все життя вони чули про страшний суд. Говорилося їм, що буде фініш, що чоловік в будь-якому случаю
помре і вже з моменту смерті вже в чоловіка починається суд. Но не послухали, проігнорували і проіграли. Соломон ще писав, многі люди думають, хоч як жити, тому що після смерті нічого не є, пити, гуляти. І так собі думали і проіграли. І мільйони людей лише шубовшнули в пекло, лише із-за того, що оказалися мудріші і самі себе обманули. Взирає на подвиг святих, ми кажемо і сьогодні, Господи, поможи нам, від нас теж іскушають тими приманками. Хижі, машини, краса, багатство, почесті, звання, слава, ролики в телевізорі, які завідували тому, потім з ужасом многі узнають, що вони величали завідомо людей, злобних, грішників і злочинців. Так думав Давид, коли писав одному з псалмів, що я засумнівався, що де-то правда Божа, я безбожників нікого не б'є, що в них добре, а я молюся Богу, а у мене завжди проблеми, іспитання. І потім пізніше Бог відкрив мені, каже Давид, що яка катастрофічна кончина грішників, як вони в кінці життя свого на фінішові нічого не мають, пустима, приходять на суд і їх прямо відчисляють в сторону, як уже згублений і пропащий. Боже, благослови нам, взирай на подвиг великомучениці Ірини, бути такими ж мирно благословенними. Да, якщо тебе і покликали в цьому мірі на якусь роботу, або ти по талантам якимось пішов, слідкуй, щоб це не було за счет других. Слідкуй за тим, щоб в гордості своєї не сказав, я такий мудрий, я такий хитрий, що мені далося, і не подякувавши ніколи Богу Святому за те, чим ти обладаєш. Господи, поможи нам, а ще десь ми в світі будемо мати якісь успіхи, досягнення, щоб ось ми не скружили собі голову гордостю, бо тоді, навіть щось і зробимо добре, і то втратимо. Научи нас, Господи, завжди бути довольними, радісними самими маленькими доходами, радуватись самій близькій дружбі із друзями, хто сімейний, своєю сім'єю. Радуватися єдинства церкви, радуватися тому, що ще півроку назад маса людей сумнівалися, що робити, до якої церкви пристати, до ПЦУ, котру чиновники придумали, або до Христової церкви, канонічної. Більшість людей вибрала канонічний путь, законну церкву. Менша, ота слабенька шелуха відпала від церкви, і тепер вони у позорі. А ведь їх предупреждали, этот мир коварний, хитрий, любить маніпулювати сознанням. Не поддайся. Коли в цьому мірі нас приманюють, ми відсікаємо приманки, щоб оставатися вірним Богу, церкви, сім'ї, любові і своїм благословенним євангельським зачалам. Ми стали на путь євангельський. Ми по великому рахунку євангелісти, бо Євангеліє любимо і по Євангелію живемо. Наша церква називатися буде настояща церква Бога живого, бо у православній церкві Господь дає нам істинне тіло і кров Христову, чого не мають сектанти любих мастей. Ми молимо Бога, що все нам Бог дарує, головне наше – остатися вірними, вистояти перед соблазнами, бо так поступаючи, будемо подобні і на подвиг великомучениці Ірини і всіх святих. І тут на землі вспіємо много зробити, строїти, підніматися і духовно рости, а у вічності в'єдно зо святими і святою великомученицею Іриною наслідники станемо Царства Божого. Амінь.